До кінця року кількість нових хворих на COVID-19 в Україні зросте до 7-9 тисяч випадків на добу. Таким є прогноз Всесвітньої організації охорони здоров'я стосовно нашої держави. Уже найближчим часом, кажуть фахівці, варто очікувати цифру 5 тисяч хворих на добу. А тим часом вже сьогодні маємо новий коронавірусний рекорд – 4069 випадків хвороби. Загалом в державі понад 213 тисяч підтверджених діагнозів COVID-19. 133 нових випадки в Запорізькій області, найбільше 69 у Запоріжжі. Станом на сьогодні у регіоні зареєстровано 4128 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. За добу зареєстровано 2 летальних випадки. Місто Запоріжжя – чоловік 81 рік, хворів на цукровий діабет. Приазовський район – чоловік 59 років, мав хронічну супутню патологію легенів. Станом на 1 жовтня в області зареєстровано 64 летальних випадки від COVID-19. Одужало 1428 хворих за добу 100. Активні випадки продовжують лікуватись – 2633, із яких 442 лікуються в стаціонарах, 2191 вдома в режимі самоізоляції під наглядом лікарів. Протягом минулої доби обстежено 1358 осіб, виявлено 133 нових випадків захворювання.